Помічник Святого Миколая Марія Кузишин видає листівки з маршрутами волонтерам, які розвозитимуть подарунки дітям. Зараз берете свій маршрут, йдете до дівчат з мандаринами. Після того берете мандарини, йдете на склад. Склад буде відмічено червоною стрічкою, тобто це склад парний, і там вам видадуть всі подарунки для дітей. Дівчатка, маршрут номер 10. Добрий день. Скільки у вас дітей? 23. Ми даємо вам пакуночки. Мандаринки. Кожен пакуночок потрібно розставити по трьох мандаринок. Так. То от з нас, яка машина? Ми видаємо маршрут. Звіряємо, чи всі є діти тут в списку, чи всі є пакети. 9. 19. 18. Йдемо все робити? Ми взяли маршрут номер 10, який направляється на вулицю 15 квітня. Ми маємо з собою 23 подарунки для 23 дітей і універсальні подарунки. Це на випадок, якщо в сім'ї з'явилася ще одна дитина, може десь звичайно пропала з списку. Це моє покликання, я вже років 6, напевно, займаюся. Вхожу на фабрику Святого Миколая. Група помічників Святого Миколая номер 86, координатором якої є Роман Мартинюк, завітала до 23 дітей, які проживають у будинках номер 27, 29, 35, 37 на вулиці 15 квітня. Мене звати Толік. Тебе як звати? Семен. Мене звати Ілля. Дуже приємно. Ви були чемні? Так! Миколай так міцно зав'язав, напевно, знав, що ти дуже сильний, так? А зараз ми знаходимося біля 4-го під'їзду 37-го будинку на вулиці 15 квітня. Тут проживає Катя Кінзаревич, до якої прямують помічники Святого Миколая. Доброго вечора. Кінзаревич, Катерин. Дуже вам дякую. Прошу, гарного вам вечора. Хай вам діти рости щасливі, здорові. Ми чекали на Миколая. І вже нам один подаруночок також Святий Миколай передав. Видно, Катруся була дуже чемна. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.